До війни займався хореографією фактично все своє життя. У мене була тільки хореографія. Був головним балетмейстером обласної філармонії, керівником академічного ансамблю танців «Нас Бручанка», викладав в Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушиницької також. 24-го вечором у нас тривога, перші підвали, в підвалах плачі дітей, і, ну, відповідно, я вже не витримав. Кажу, я там побув півгодини, потім вийшов на вулицю. Там ще моя дівчина каже, вертайся назад, зараз може прилетіти. Кажу, я не можу сидіти тут надто погано. І на наступний день зранку я вже зібрався і пішов у воєнкомат, як дуже багато наших знайомих, які зараз зі мною тут служать. То, що я командир відділення, не сильно мені якийсь пріоритет дає, наоборот, більше відповідальності. І, відповідно, я мушу вести за собою хлопців, перші йти, останні виходити. Наші обов'язки – стояти, тримати оборону в окопах, окопуватися, стримувати агресора. День, який мені запам'ятався найбільше, ну, це, напевно, важкий день обстрілів, коли загинув перший побратим. Це був найважчий день. Ми тоді стояли на локації разом з десантом, нас прикомандірували туди, бо там важка ситуація була. Тоді було дуже, дуже гаряче.